Привіт! Мене звати пані Ксенія. Я вчителька 4 класу. Вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Сьогодні урок математики ми проведемо з вами в бібліотеці, де є не лише книжки. Тут багато можливостей, великий простір для творчості, а для пошуку інформації можна скористатися інтернетом. На одному із сайтів мене зацікавили деякі числа. Ви, мабуть, іноді теж переглядаєте анімацію чи спілкуєтесь в соцмережах, тому можете звертати увагу на ці числа. Варто пам'ятати, що не вся інформація, що є в інтернеті, правдива. Іноді її важко перевірити. Сьогодні на урок до нас завітала блогер Діва Олівка. Дізнаємося у неї, чи завжди потрібно довіряти всьому, що пишуть блогери. Давайте дізнаємося у блогера Діви Олівки, чи варто довіряти всьому, що говорять блогери. Дякую за ваше запитання. Я вважаю, що відповідь є очевидною. Кожна людина має своє критичне мислення і необхідно відфільтровувати всю інформацію, що ти отримуєш як в інтернеті, так і в реальному житті. Чому люди люблять рахувати уподобайки в соціальних мережах? Можливо, такий спосіб може допомогти людині відчувати себе більш вагомою, талановитішою, ніж вона себе вважає. Якщо тобі не ставлять уподобайки, чи значить це, що ти не такий, як прийнято? Звісно, це нічого не означає, оскільки вагомою для тебе може бути лише оцінка твоїх близьких людей, чию думку ти поважаєш і сприймаєш. Мою увагу на одному з сайтів привернула кількість підписників одного з блогерів. Ось це число. А під одним відео я побачила кількість уподобайок. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо вивчати багатоцифрові числа. Навчимося їх читати, записувати, порівнювати. Згадайте, яке найбільше трицифрове число? Так. 999. А яке наступне число іде за числом 999? 1000. А яку характеристику ви можете дати цьому числу? Чотирицифрове, кругле, парне, багатоцифрове. Цікаво те, що всі числа від 0 до 1000 можна назвати лише за допомогою 38 слів. До речі, всі числа можна записати за допомогою 10 цифр. За кількістю цифр числа бувають 4-цифрові, 5-цифрові, 6-цифрові, 7-цифрові. Чую, як ви мені допомагаєте. А зараз розгляньмо таблицю класів та розрядів, яка нам стане сьогодні у нагоді. Одиниці, десятки, сотні становлять перший клас – клас одиниць. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч становлять другий клас – клас тисяч. Коли утворюємо новий розряд, виникає нова лічильна одиниця, більша за попередню, отже і розряд буде старший. Так одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів становлять третій клас – клас мільйонів. Таким чином утворюються й інші класи. Давайте і ми будемо вчитися читати багатоцифрові числа. А допоможе нам в цьому така примовка. Щоб числа багатоцифрові читати, найперш число на класи треба розбивати. Справа наліво по три розряди відділяй, і ось число без помилок читай. Одиниці – перший клас, назву опускаємо. Тисячі – вже другий клас, назву вимовляємо.
Третій клас – мільйони, числа вже вагомі. Назву класу даємо, чітко вимовляємо. Назви класів слід добре запам'ятати і старшого розряду починати читати, і число одиниць кожного класу називати. Давайте прочитаємо разом. 15 мільйонів 700 тисяч. А тепер спробуйте самі. Розбийте на класи і прочитайте числа. 177 тисяч. Наступне. 5 тисяч. 8 тисяч 617. 86 тисяч 705. 500 тисяч. 811 тисяч 673. 9 721 210. Спробуйте назвати пропущені числа. Чудово! Безпомилково! Неперевершено. Сміливо. Гадаю, що завдання вам сподобались. Отже, рухаємося далі. А тепер з'ясуємо, що спільного і відмінного у класах одиниць, тисяч, мільйонів, мільярдів. Спільне те, що у кожному класі по 3 розряди. Назва розрядів аналогічна. Одиниці, десятки, сотні, як і в класі одиниць, так і в інших класах. Відмінне те, що у класі одиниць лічба ведеться одиницями, у класі тисяч – тисячами, у класі мільйонів – мільйонами, у класі мільярдів – мільярдами. Порівняймо, що означають цифри 7 і 0 у записах цих чисел. У першому числі цифра 7 позначає сотні тисяч. А в другому числі перша цифра 7 позначає десятки тисяч, а друга цифра – одиниці тисяч. Цифра 0 у записі цих чисел позначає відсутність одиниць у цих розрядах. Багатоцифрові числа можна також порівнювати. Здогадались як? Перш за все, щоб багатоцифрові числа порівняти, треба кількість цифр у них порахувати. Із 2 чисел з різною кількістю цифр буде більшим те, у якого цифр більше, а меншим те, у якого цифр менше. Отже, будь-яке 6-цифрове число буде менше, ніж 8-цифрове. Порівняйте самі. Молодці, ви упоралися з завданням. Щоб порівняти числа, записані однаковою кількістю цифр, треба порівняти одиниці кожного розряду, починаючи з старшого. У числах, що з'явилися на екрані, однакова кількість десятків тисяч – по 5. Також однакова кількість одиниць – тисяч. В розряді сотень теж по 5 одиниць, а в розряді десятків у першому числі 5 одиниць, а в другому – 1 одиниця. Отже, десятки в першому числі більше, ніж у другому. Усі старші розряди рівні, значить перше число більше, ніж друге. Багатоцифрове число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Для цього необхідно з'ясувати кількість одиниць кожного розряду. Спробуємо це зробити.
У числі 384 794 – 3 сотні тисяч, 8 десятків тисяч, 4 одиниці тисяч, 7 сотень, 9 десятків, 4 одиниці. Ця вправа допоможе нам надалі виконувати різні арифметичні дії з багатоцифровими числами. Шановні батьки і діти, сьогодні на уроці ми навчилися читати багатоцифрові числа, порівнювати їх. Цікаво, чи сподобався вам урок? Якщо так, запрошую ставити вподобайки. Шановні дорослі, напишіть декілька багатоцифрових чисел, а діти нехай спробують їх прочитати. Пограйте разом у ігри. Назви наступне число, відгадай попереднє. Бажаю успіхів! До зустрічі!